Урочиста і хвилююча мить дня народження міста. На головній сцені біля кінотеатру Шевченка міському голові Олександру Семчишину вручили відзнаку Європейського Союзу. Хочу вам потиснути, пане голово, руку за все те, що ви зробили для міста Хмельницького. Ну і передати цю важку нагороду. 6 європейських міст отримали таку нагороду. І єдине місто в Україні – це наш Хмельницький. Це наша з вами спільна заслуга. Хмельничан, які разом будують і розвивають рідне місто. І з кожним роком Хмельницький стає все кращим. Я сьогодні щаслива людина, тому що місто, яке я найбільше люблю, моє улюблене місто, сьогодні відзначає свій день. Хтось вважає, що це день народження, хоча, по суті, це день старшої писемної згадки. Ну, але це сьогодні день хмельничан. Кращим у своїй професії – озеленювачу, монтеру, вчителю, лікарю, хлібопекарю – у День міста вручили грамоти та подарунки. А семеро хмельничан отримали ключі від квартир. Герої живуть поміж нас. Семеро містян стали почесними громадянами Хмельницького. П'ятеро – посмертно. Міський голова вручив також премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Орловського. А юні переможці конкурсу «Ріднесеньке місто» щиро вітали усіх хмельничан зі сцени. Нехай місто росте і процвітає. Це нам народження Хмельницький. У цей день Хмельницький перетворився на місто героїв Хмельвіль. І кожен поруч із супергероєм міг відчути себе здатним на великі справи. Всі разом зробимо наше місто потужним, драйвовим, енергійним і найкращим на Україні. І у цілому світі також. Підготували подарунки нашому місту. От зараз хлопчик з нашої школи буде дарувати міському голові шпаківні, які виготовили діти 8 класу, прикрасили для того, щоб вони були в живому куточку в парку нашого міста. 588 років – це те, що ми офіційно знаємо, а неофіційно, може, і більше. Да. І хотілося б привітати всіх хмельничан з цим святом, побажати, в першу чергу, здоров'я, миру, злагоди.